Друзі, всім вітання з Харківщини. Ну що, цей день настав. 70-та автівка, кейсивак передається прямо тут з рук в руки класному бойовому підрозділу. І ми хочемо подякувати нашим класним партнерам з Чехії. НАФО, Чехія, Мартін, ми дуже-дуже вдячні вам за цю допомогу. І автівочка буде рятувати життя. Дякую від цього підрозділу «Буревій». Я сподіваюся, що ця машинка врятує дуже багато життів. От, і буде служити нашому підрозділу з честю і користю. Слава Україні! Героям слава!